Доброго вечора. З вами новини на відкритому. Я Ліна Мирко вітаю. І про головні події четверга дивіться прямо зараз. В Україні зафіксували майже 30 випадків порушення свободи слова. Чи готові дніпряни балотуватися у президенти, якщо внести за них заставу? У Дніпрі машина патрульної поліції в'їхала у маршрутку. Історія виникнення свята 8 березня. Про це все більш детально. В Україні зросли випадки порушень свободи слова. Зокрема, у 13 регіонах країни було зафіксовано 29 порушень прав журналістів. З них 17 випадків стосувалися фізичної агресії, погрожували або перешкоджали професійній діяльності журналістів, приватні особи, правоохоронці, місцева та центральна влада, представники кандидатів у президенти та інші. Таким чином, з початку року Інститут масової інформації зафіксував 18 випадків перешкоджання, 7 випадків погроз, 5 – доступу до інформації, 2 – випадки побиття та 1 – цензури. Час на висунення кандидатів в президенти України сплив. Втім, мої колеги поцікавилися у дніпрян, стали б вони балотуватися в президенти, якщо за них внесуть грошову заставу у 2,5 мільйони гривень і не будуть вимагати повернути гроші в разі програшу. Що відповіли містяни і як їх відповіді прокоментував психолог, дізнайтеся з сюжету моїх колег. Дніпряни, яких ми запитали, чи підуть вони в президенти, відповідь давали однакову. Очолити державу, чи принаймні спробувати це зробити на виборах, не захотів ніхто. Причини називали різні. Розбити відповіді можна на 2 умовні групи. Одні громадяни казали, що не володіють в повній мірі якостями, якими має володіти президент України. Я би не пішла, тому що мені не вистачає образування, опиту. Ну і, мабуть, це слишком відповідально. І я хочу допомогти своїй країні в другому. У мене на це сил не вистачить. Це треба бути дуже твердим, таким умним, ні від кого не зависящим чоловіком, щоб виконувати свої завдання. Это очень ответственная, это супер ответственная должность, и нужно обладать очень многими знаниями. И как бы я в себе лично, личных качествах своих человеческих я уверена, но уверена, что этого недостаточно для того, чтобы управлять таким механизмом, как целая страна. Дехто з громадян сумнівався не в своїх здібностях, а в перспективі держави загалом. Братися за кермо країни також не хотіли. Нет желания, не горю. Бессмысленно все. Мы зарылись где-нибудь в средневековье в каком-то 90-х годов, и все, мы дальше мы не можем расти. Мы тупо деградируем все время. Это общество, оно само себя разрушает, и дальше это ни к чему хорошему не приведет. Это если на камеру. Психолог Іван Ситник впевнений, що також би сказав «ні» на пропозицію балотуватися в президенти. Адже на перший погляд голова держави – це красива картинка, повага, привілеї. Але всередині не все так райдужно. Влада часто стає надважкою для людини, і українці це добре розуміють. Принимать решение он. Он не может ни на кого не переложить ответственность. В отпуск, не заболел и так далее, он несет. Если, например, мы обычный работник, ну человек, да, он может себе это позволить, да, не поболеть, а не пойду на работу, не буду болеть, то многие люди это осознают и понимают, что это бремя власти, и оно очень тяжелое. И за него придется очень сильно человеку платить. Поэтому люди не хотят идти. Про тих, хто не вірить, що ставши президентом, зможе щось змінити в країні, Іван Ситник каже, що ці люди не хочуть передусім нічого міняти у своєму житті, в своєму будинку. Нагадаємо, що вибори президента України пройдуть 31 березня. Обов'язково прийдіть і проголосуйте. Олександр Славний, Олександр Наумов, ОПНюс, телеканал відкритий.
22 лютого 2019 року закінчився термін дії пільгового періоду для реєстрації авто з євро-номерами. Протягом 90 днів вартість акцизу розмитнення для громадян була на 50% менша за встановлену законом. Станом на 22 лютого підрозділами Дніпропетровської митниці було розмитнено 7,5 тисяч автомобілів з іноземною реєстрацією. З них було сплачено 353 мільйони гривень митних платежів. Першу тисячу автомобілів нами було оформлено за перший місяць дії пільгового режиму, за другий місяць дії пільгового режиму також було близько тисячі автомобілів оформлено. І на останній місяць припали найбільша кількість оформлень – це 5 тисяч автомобілів. Зелена трава, доглянутий газон, маленькі деревця – найкраще місце для паркування. Саме так вирішив водій білого Форду. Мої колеги дізналися, як на це відреагували мешканці сусіднього будинку та патрульна поліція. Власниця Форду Ф'южн приїхала до салону краси, аби причепуритися. Місця, щоб припаркуватися, не знайшла, а тому заїхала на газон, який доглядають мешканці сусідньої багатоповерхівки. Это парковочное место салона. Я не разрешаю здесь парковать. Я не наехала на себя, если вы заметили. Я объехала и ведерочка объехала. Валерія мешкає у під'їзді біля зеленої ділянки. Вона розповіла, що сусіди поливають газон, обладнали місця для сидіння. Мешканці під'їзду регулярно збирають гроші, аби доглянути маленьку зелену зону біля своїх вікон. І її обурює, що дехто, аби припаркуватися, готовий зруйнувати чужий труд. Не всі воспитані грамотно і уважають труд других. Позволяют себе заехать на чужой труд, на чужую территорию, потому что им так удобно. И делают из этого парковку. Она 250 гривен заплатит все штрафы, ничего ей не будет. А этот газон надо будет перестилать заново. Ми викликали правоохоронців. Поліція зафіксувала факт порушення правил паркування. Цього разу власниця білого автомобіля не стала розповідати, що газон – то паркувальне місце біля салону краси. Свою вину визнала. Автомобіль порушив правила дорожнього руху, а саме правил 15.9 є, стоянка на газоні, чим отримає штраф по частині першій 122 255 гривень. Стали свідками неправильного паркування, маєте право викликати поліцію, аби правопорушник відповів за свої дії. Олександр Славний, Олександр Наумов, Опенюс, телеканал «Відкритий». Не влучив в урну – заплати штраф. У Верховній Раді зареєстрували проект закону, що передбачає внесення змін до Кодексу України про адмінпорушення. Він має врегулювати варіанти залучення до відповідальності громадян, які порушують правила, викидаючи сміття повз урни. Деталі дізнавалася Юлія Черкаська. Україна замислилася про навколишнє середовище. Нещодавно народні обранці зареєстрували законопроект номер 6730. Раніше в законах не було прописано покарання за сміття кинути за межі баків. Тепер за це хочуть штрафувати. Ну, первоначально, если человек выбросил мусор возле мусорного бака, например, то будет возможность привлекать его либо в виде предупреждения, либо наложение штрафа там 170 гривен. То есть вот такая вилка будет. При повторном выявлении штрафы там до 340 гривен. У необхідності прийняття закону депутати посилаються на приклад інших країн. Так, у Сінгапурі за порушення порядку введений штраф – приблизно 650 доларів США. Таке високе стягнення дало цьому місту змогу досягти статусу найчастішого на планеті. І Сполучені Штати Америки, де такий штраф порядка 160 доларів. Тобто і благодаря таким мірам, ці країни, по мнению авторів проекту даного закону, відповідно, вважають, що в цих країнах стало гораздо чище. Якщо законопроект затвердять, слідкувати за чистотою у містах буде національна поліція. А вже зараз можна адресувати колективну заяву з фотодоказами до районної служби благоустрою, якщо ваш сусід регулярно залишає сміття в недозволеному місці, або звернутися до дільничого інспектора поліції. На порушника чекає штраф. Суть не в тому, що вони зроблять цей закон. Суть в тому, как он будет контролироваться. Если он будет контролироваться, то тогда все будет хорошо. А если нет, ну, можно штрафы поднимать хоть и до сотен тысяч. Если это не контролируется, тогда какой в этом резон? На питання, чи готові громадяни сплатити штраф в разі такого правопорушення, відповідають згодою.
Наверное, да, но я никогда не бросаю, лично я. И делаю замечания тем, кто бросает. Я бы оплатил, потому что я приехал недавно с Польши, и там такого нет. Поверьте мне, за каждый бычок, брошенный мимо, там подходят патрульные, полиция, и сразу просят поднять, убрать. Если ты не убираешь, то они тебя штрафуют. Первый раз предупреждают, а на второй раз сразу же. За словами авторів, цей законопроект – перший крок у боротьбі за ідеальну по-європейськи чисту Україну. Наступний крок – запровадження відповідальності місцевої влади за відсутність смітників у місцях відпочинку і спільного користування та за несвоєчасний вивіз сміття. Юлія Черкаська, Роман Тищенко, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні у Дніпрі на вулиці Шмідта біля ринку Озерка автомобіль патрульної поліції зіткнувся з маршрутним таксі. Поліцейське авто рухалося з боку вулиці Старокозацька у напрямку до торгового центру Приозерний. У свою чергу маршрутне таксі номер 79 рухалося по вулиці Шмідта з боку проспекту Пушкіна. В результаті зіткнення поліцейське авто сильно постраждало. Маршрутку ж відкинуло на трамвайну колію. Через це рух декількох трамваїв було паралізовано. На вулицях Старокозацькій і Шмідта через аварію утворився затор. Правоохоронці не коментують причини транспортної пригоди. Стояча вода, мул та непрохідні зарості очерету. За десятки років ріка Чаплинка, що у Петриківському районі, майже повністю пересохла. Наразі за її розчищення взялася Дніпропетровська облдержадміністрація. Деталі у сюжеті. Мешканці Петриківського району пам'ятають Чаплинку глибокою та стрімкою річкою. Згадують, колись тут ловили рибу та відпочивали, але з роками ріка замулилась та суттєво зменшилась в розмірах. Місцеві кажуть, неодноразово зверталися до органів влади з проханням врятувати річку, та все марно. Лише восени 2018 року нарешті приступили до розчищення. Неодноразово ми зверталися до районної, обласної адміністрації, щоб розпочали чистку даної річки. Ну, слава Богу, дослухалися. На сьогодні ведеться ця робота. Чистити почали з межі сіл Хутірське та Петриківка. Роботи йдуть на двох ділянках та рухаються в напрямку річки Оріль. Підрядники чистять дно від мулу та водорості, розширюють береги та прибирають зарості. Місцями доводиться копати нове русло для пересохлої річки. Містами, навіть можна сказати, копаємо по нове русло, тому що ріка в дуже плохому стані. Та навіть тут видно, що води практично 20 сантиметрів. Тобто ріка, можна сказати, копається по-новому, а не чиститься, тому що русла практично нет. Наразі вже розчистили 5 кілометрів ріки. Роботи планують проводити ще близько місяця. Далі доведеться призупинити, бо почнеться нерест, що унеможливить подальшу роботу. По завершенню нересту чистку ріки продовжать. У планах розчистити ще 13 кілометрів. Катерина Нічик, Юрій Сливко, Open News, телеканал «Відкритий». А ми продовжуємо і далі ви дізнаєтеся про таке. Порушення правил пожежної безпеки викликало вже другу масштабну пожежу на Дніпропетровщині у цьому році. У поліції розповіли, кого і за що спецрозділ затримав вчора в центрі Дніпра. Похилому подружжю з інвалідністю потрібна допомога, про труднощі побуту та жагу до життя. Чорний дим та жахливий сморід. В селищі Кам'янка, що на Дніпропетровщині, сталася пожежа на заводі пластикових виробів. Вогонь охопив понад 3 тисячі квадратних метрів. Полум'я розійшлося ангаром, в якому зберігалося декілька сотень тонн пластикових виробів. На боротьбу із полум'ям прибули майже 70 рятувальників та 14 пожежних машин. Однак навіть такій кількості пожежників знадобилося близько 5 годин, аби загасити пожежу. Ускладнювало ситуацію майже повна відсутність води та пожежних гідрантів в районі. Та подібні ситуації не поодинокі. Близько місяця тому на вулиці Універсальній також довгий час не вдавалося загасити пожежу через відсутність зовнішнього протипожежного водопостачання. Складність цієї пожежі полягала в тому, що на місці і на даному об'єкті відсутність зовнішнього протипожежного водопостачання. Тобто на території об'єкту не було ні одного жодного пожежного гідранту, де можна було встановити автоцистерну для безперервної подачі вогнегасячих речовин до місця пожежі. Тому на відстані 400 метрів ми встановили ПНС на річку.
Любов, що надає сили жити. Нашої з вами допомоги потребує подружня пара, що опинилася у скрутному становищі на схилі віків. Він переніс 3 серйозні операції, втратив зір, слух та майже не рухається. Вона інвалід першої групи та не здається і живе заради коханого. Про незламний характер та жагу до життя далі у сюжеті. На цих фотографіях Людмила та Анатолій. Доля звела їх у достатньо зрілому віці, і разом вони вже 14 років. У 2012 році Анатолій тяжко захворів. Лікарі поставили діагноз – пухлина черевної порожнини. Він переніс 3 страшні операції, втратив зір та слух. За 4 роки чоловік перестав ходити, а зараз вже майже не ворушиться. У такому стані Анатолій перебуває вже 10 місяців. За ним доглядає дружина, котра сама має першу групу інвалідності. Вона ходить на милицях. У 2005 році з жінкою стався нещасний випадок. І лікарі стверджували, що вона ніколи не зможе ходити. Людмила у минулому тренер, тож розробила для себе ряд вправ, завдяки яким встала. Председатель комісії, коли мені давали МСЕК першу групу, я сама все одно прийшла, ну як на костелях, ну сама. А він так кричить мене: «Журавльова, Журавльова». А я стала возле двері, так от, і стою, говорю: «Вот вона я». Він: «Як ви? Судя по снимкам, вас должны были или на носилки их принести, потому что вам сидеть никак нельзя, ну, по снимкам». Вот. Или что я говорю: «Нет, я сама». Он: «Как?» Донька Людмили теж має інвалідність та разом з онукою живуть в іншій країні. Тож тепер подружня пара залишилась сам на сам із своїми проблемами. Раз на тиждень їх навідує соціальний робітник, що допомагає у прибиранні, та сімейний лікар. За словами медиків, Анатолію край потрібні ліки, але у подружжя на них зовсім немає коштів. Вони до сьогодні сплачують кредит, який брали на операції, залишилось ще 50 тисяч гривень. Іноді коштів не вистачає навіть на продукти, і Людмила вимушена виходити на вулиці міста, аби просити у людей на хліб. Дітки, допоможіть Христа ради, я не аферістка, я всі документи покажу, у мене всі документи є. Та Людмила не здається, вона оптимістично дивиться у майбутнє. Жінка написала більше 1000 дитячих віршів та мріє видати власну книгу. Займається волонтерською діяльністю, ремонтує старі речі, що знаходить прямо на вулиці, та віддає нужденним. І найголовніше, має у серці віру у людей і кохає свого чоловіка. Лежить, совершенно не двигається, еле шепче. Візьме мене за руки, цілує мене: «Милочка, тільки ти мене держиш. Благодаря тобі я держусь». І я говорю: «Толечка», сміюся з ним, говорю: «Попробуй тільки умри. Уб'ю или зарежу». Знаєте, ну шутка. Он: «Я не умру ради тебя. Я хочу. І взагалі, милочка, я так хочу жити. Як прекрасно. От тільки зараз я зрозумів, як прекрасно жити». Ви можете допомогти цій парі, яка має таку щиру жагу до життя. Номер телефону Людмили 099-1-37-149. Тетяна Остролуцька, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». У поліції розповіли про затримання злочинного угрупування. Нагадаємо, вчора на перетині вулиць Троїцька і Старокозацька спецпризначенці затримали групу з 4 осіб, яких підозрюють в організації замовних підпалів. Під час операції затримані чинили опір та відстрілювалися. Одним із затриманих виявився чоловік, дуже схожий на кримінального авторитета з Криму Володимира Щеголькова на прізвисько Арієць. Той відомий організацією системи виїзду з місць позбавлення волі для в'язнів. Проводились мероприятия по задержанию лиц, причастных к совершению ряда преступлений на территории города Дніпра. Лица, причастны к совершению ряда преступлений, тяжких, особо тяжких, преступления текущего года, совершенные на территории города. Задержаны сотрудниками полиции 4 человека, двое из которых вчера же были задержаны в порядке 208 статьи Криминально-процессуального кодекса. Мужчины возрастом примерно 30 лет, плюс-минус. Все ранее судимы, вот, все имеют такое крепкое, уверенное криминальное прошлое. Они подозреваются на сегодняшний день в покушении совершения убийства, раз, и второе, в совершении повреждения имущества посредством поджога. Тарасові Шевченку 205 років. Традиційно 9 березня українці по всьому світу відзначають день народження великого поета, письменника, художника та громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Наші журналісти поцікавилися у мешканців Дніпра, чи пам'ятають вони творчість або якісь факти з життя письменника. Детальніше розповість Тетяна Ісак.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милі. Що плани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий. Ці рядки за здогадками істориків були написані саме на Дніпропетровщині. Сьогодні виповнюється 205 років з дня народження великого поета. Що знають дніпряни про творчість Тараса Григоровича та чи зможуть процитувати рядки з його віршів далі у сюжеті? Як виявилося, більшість дніпрян знають творчість Тараса Шевченка та пам'ятають цю видатну постать української творчості. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той носить моком, за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбати з собою взяти домови? Тарас Григорович Шевченко дуже відомий письменник для України. Він проніс дуже багато творів і поем, багато віршів, був відомим художником та громадським діячем. Дощасніше під горою, між вербами над водою. Біленька хаточка сидить, іначе й дочі сивий дід. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Це символ національного відродження України, це символ боротьби, це символ становлення нашої української нації. Історики ж зазначають, що Тарас Григорович бував на Дніпропетровщині у справах, за часів, коли ще Дніпро називався Катеринославом. Віддати Запорізькі Січі, які ще тоді існували, і Хортицю. Він їхав, є навіть певні такі загадкові питання, яким маршрутом, але більшість дослідників сходиться, що він їхав через Кременчуг на Верхньодніпровськ, потім на Романково, це селище, і Карнаухівка до Катеринослава. Поет не міг обійти Катеринослав в будь-якому сенсі, бо поштовий тракт був тоді один. Тобто ми кажемо про те, що він був в Катеринославі. Тарас Шевченко – видатний письменник, талановитий художник, людина, яка піднімала дух нації своєю творчістю. Дніпряни шанують письменника та знають його вірші та поеми. Тетяна Ісак, Олександр Наумов, ОВПНЮС, телеканал «Відкритий». Вже завтра дніпряни святкуватимуть 8 березня. Вранці чоловіки підуть за квітами та даруватимуть їх жінкам. Про те, який справжній зміст цього дня та як до нього ставляться мешканці міста, дізнавалася наша Олександра Філь. Багато людей святкують 8 березня, проте мало хто цікавиться його появою. Історик Дмитро розповідає, що в 19 столітті ще не існувало визначеної дати свята, та й святом це не можна було назвати. На початку березня феміністки в різних країнах виходили на мітинги за свої права, брали участь у демонстраціях, проводили лекції, суботники, організовували школи. Згодом радянська влада підмінила суть свята. Воно втратило першочергову сутність – звернення уваги на проблеми жіноцтва в суспільстві. З самого початку це була боротьба за права. Права виборчі, права на освіту, права на гідну працю і достойну оплату праці для жінок, потім певні якісь медицинські речі, там страхування, декретні відпустки. Не всі жінки в захваті від цього свята у сьогоденні. Блогерка Марта розповідає, що вона любить його, проте не в тому вигляді, яке воно зараз. Адже багато людей не розуміють, з чим пов'язаний цей день. Вони вважають, що 8 березня – це свято боготворіння ідеальних слабких жінок. Проте насправді це день пов'язаний з рівноправ'ям. Дівчина впевнена, що подарунки та квіти – це чудово, проте не варто забувати про реальний зміст Міжнародного дня жінок. Отношення різко положительне, якщо б не одно «но», що боролись за одни права, боролись за равные условия для женщин и мужчин, а получился какой-то культ мудроженственности. То есть вот хочу лежать на диване, принесите мне тюльпанчик и вообще. Ми вийшли на вулиці Дніпра, щоб дізнатись, як мешканці ставляться до свята 8 березня та чи святкують його. Це свято трудящихся жінок. Можливо, не всі чоловіки його дуже поважають, тому що якісь затрати, але ми звикли цим святом, ми дуже добре відносимося, і ми не хочемо, щоб його відміняли. Зілля, вино, там. Квіти теж, звісно, квіти дарую, подарунки теж подарую. Надо жінок поздравляти, якби вітати з святом. Как поздравляю с женщин, родственниц, обязательно подарунки, обязательно. На цветы, а как 8 марта может быть без цветов? Стараюсь всем
уделить внимание и сделать, конечно, подарок. Поздравляем всех наших любимых женщин всегда с праздником. Ну, для меня этот праздник один из лучших праздников, который может быть. Зовсім не важливо, який сьогодні день календаря. Потрібно кохати та бути коханими завжди, не дивлячись на обставини. Олександра Філь, Олександр Наумов, Роман Тищенко, Open News, телеканал «Відкритий». Веселі гуляння, танці та млинці. Мешканці Дніпра зустріли весну та відсвяткували смачну масляну. Як це було, дивіться у наступному сюжеті. На Масляну завжди були гучні та веселі гуляння. Не оминули вони й Дніпро. Сьогодні місто проводжає зиму. Масляна є одним з найстаріших свят слов'янських народів, яке зберегло свої традиції до сьогоднішніх днів. Зазвичай в святкові дні люди проводжають вже набридлу за декілька місяців зиму та зустрічають весну. Справжня весна завітала і на дніпровське гуляння. Тепло принесла, куди ступлю, там сонце. На честь Масляної влаштували святковий концерт. У ньому взяли участь дитячі колективи усього міста. Діти показували, хто на що здатний. Хтось танцював, а хтось співав. Я до тебе заговорю, а ти світи не опечі. Організатори зазначають, сьогодні проводять саме дитяче свято, тож багато хто гуляє тут зі своїми дітьми. Любов ішла з онуком повз парк, та коли побачила гуляння, вирішила до них долучитися. Каже, свято гарне, але забагато, на її думку, зайвих деталей. Чересчур, мне кажется, они ударились в украинское во все. Чересчур, надо немножко и совмещать. У народі свято асоціюється зі смачними печеними млинцями. Не уникали традиційних ласощів і у Дніпрі. Тут можна було скуштувати найрізноманітніші види тільки з печених млинців. Ми вирішили дізнатися, чи такі вони гарні на смак, як на вигляд. Вкусний, но ради такого блина не надо стоять в очереди 2,5 часа. Дуже подобається, смачні. Окрім святкового концерту та частувань, відвідувачі могли і навчитися чогось корисного. На території заходу проходили різноманітні майстер-класи. Так, наприклад, діти могли власноруч сплести оберіг зі стрічок. Це у нас такі були обереги, ми робимо. Організатори кажуть, сьогодні прагнули створити унікальне свято з українським колоритом. Хотіли таким чином поєднати традиції різних регіонів та довести єдність країни. Ми зустрічаємо весну, це добре. Ми хочемо об'єднати всі традиції всіх регіонів України, де ведь не тільки Масляна, і на Західній Україні там празднують свої, так сказати, праздники, тут, то. Ми хочемо, щоб це було, так сказати, весело і об'єднительно. Також зазначають, Дніпро святкуватиме Масляну, як завжди, широко. Гуляння не закінчаться сьогодні. Всі бажаючі зможуть долучитися до масового святкування на вихідних. Катерина Нічик, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий». Читати – це популярно. Школярі Дніпропетровщини масово підтримують друковані книги, адже доступ до них став набагато легший. Буккросинг – тепер безкоштовні книги з'явилися ще у 3 школах Покрова. Їх передала дітлахам Дніпропетровська облдержадміністрація. Дивіться далі. Отримали 2,5 тисячі примірників української та зарубіжної літератури. У навчальних закладах звели стильні полички у формі англійського слова «read». Там і розмістили книги. Я люблю більше читати печатну книгу, ніж на планшеті чи на телефоні, тому що ти береш книгу і вже у тебе є мнення, що в ній, і тебе починає подобатися сама обложка. Книжки на будь-який смак. І класика, і сучасна література. І для дорослих, і для дітей. Після того, як у школярів з'явився безлімітний доступ до друкованих книг, вони почали більше читати, каже учениця 5 класу Анастасія. Книжка, вона завжди, майже всі віки, вона навчала людину, як правильно жити. Вона навчала людину добрим манерам. Вона була повчальна для нас усіх. Вона завжди внесла в собі якусь дуже цікаву інформацію. От телефонна, те, що ми можемо прочитати в телефоні, наприклад, аудіокнижку, це не так буде приємно. Ольга, викладачка іноземної мови, задоволена, що літературу розмістили біля її кабінету. Ідея буккросінгу мир захватила вже давно. Слава Богу, що вона докатилася до нашої школи. Очень мене радує, в першу чергу, яркість букв і те, що це англійське слово «read» рядом возле моєго кабінету. Я в першу чергу вихожу, радуюся тому. Учебники, звісно, великолепні. Основна ідея буккросингу – це обмін книжками. Одну взяв, іншу поклади. Загалом дніпропетровська влада вже передала в буккросинг регіону понад 30 тисяч книжок. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media.
А я хочу привітати від усього колективу «Медіахолдинг Відкритий» любих жінок зі святом весни. Зустрінемося в ефірі.